Ми для вас підготували незвичний взагалі для наших ефірів, дуже особистий, дуже провокативний, можливо, місцями, але короткий бліц. І якщо ви готові на цю авантюру, ми запрошуємо вас зараз просто розпочати. Я завжди готовий. Готові. Тож, друзі, чи готові ми до бліцу? У нас буде 60 секунд для того, щоб почути, я сподіваюся, відверті питання на відверті запитання. Тобто, точніше, відверті відповіді на відверті питання. Готові. У фракції «Слуга народу» я більше не вітаюся з... Я вітаюся завжди з усіма, тому що це чемно. Найбільше за все я боюся... Зради. В дитинстві я мріяв про... Про те, щоб бути військовим. Ваша дата річниці весілля, чи пам'ятаєте? 29 марта. Березня 14-го року. Улюблена вистава мами. Пизанська башня. Якщо мої сини захочуть займатися політикою, я буду відмовляти? Не буду відмовляти. Зрозуміло. Найважче в житті мені вдається? Поки що мені вдається. Я ніколи не пробачу? Зраду. Я завжди упевнений у тому, що? Я завжди повинен бути упевнений в тому, в що ти віриш. Дмитре Олександровичу, дякуємо, ви встигли відповісти на всі наші питання. Так, дуже цікаві відповіді. Регламент Верховної Ради навчив все ж таки встигати. Дмитре Олександровичу, а дозвольте просто тоді одразу два уточнення. Ви двічі згадали про зраду, що ви боїтеся зраду, цього? Зраду, я другий раз, мабуть, не додав зраду близьких людей. Ось давай. Це тому, що насправді в житті було багато зрад. Я впевнений, що багато буде. Це життя. Якихось людей, які прохожі в твоєму житті, ти ставишся, це тобі неприємно, але ти розумієш, що вони є. До зради близьких людей, я зараз не про родину, да? Родина завжди залишається тим тилом, який тобі допомагає йти вперед. А я про друзів, про членів команди, про тих, кого ти вважаєш своїми однодумцями, в кому ти впевнений. Ці зради дійсно, вони болючі і їх пробачити не вийде.